А наші доблесні прикордонники врятували родину з-під Олешок. Мама з двома дітьми була загнана водою аж на горище двоповерхового будинку. Захисники їх помітили, коли проводили аеророзвідку. Спочатку передали родині дроном води, а згодом провели спецоперацію. Було прийнято рішення спрямувати всі наші зусилля саме на порятунок їх життів. За допомогою наших дронів була організована доставка питної води та їжі та супровід човнів до місця евакуації. На даний час люди знаходяться в безпечному місці. Да. Спасибо.